Сусіди проти сусідів, тополя проти будинку, а міліція розводить руками. Такі теми обговорювали на прийомі міського голови цієї середи. Дим від спалення бур'янів не дає спокою Вірі Павленко. Її сусідка щодня палить сміття о 1-й годині. Розмовою сусідку не проймеш, каже жінка, тому звернулась до міліції. А замість того, щоб допомогти позивачці, правоохоронці виписали їй штраф. Я на голові в нього в обличчя цих людей. Я стіну повішу цих людей. Він і біля терпіла. Діду нічого я вдома не робила, тому що якби здоров'я не дозволила, до жарко було. На осінь вже трохи полегшало, давай, щоб будемо просто постирати. Це просто необхідно, що вийти на вулицю, чи теж огороді його треба продати. Повага починається з себе, сказав Анатолій Федорчук. Пообіцяв, що депутатська комісія приїде на вулицю Нова, де мешкає пані Віра, та обов'язково навідається до сусідки. Відділ благоустрою не може складати протоколи про притягнення осіб, які спалюють сміття. Бо це ненормально, коли люди, навіть не в тому плані, що у вас білизна висить, а просто, коли люди спалюють вечором, і пройти вулицею не можна, особливо люди, які хворіють на алергію. А Марія Наумовська скаржиться на тополю. Жінка прийшла в розпачі. На межі між її двором та сусідським сараєм стоїть стара тополя. Вона хвилюється, що її будинок в небезпеці, оскільки дерево не сьогодні, то завтра впаде. А сусід дозволу на спилювання не дає, бо боїться за свій сарай. І вона ж ото така саджена, а тепер вже ого, яка виросла. І з цієї сторони його сараю сарай під тополею посаджена, і посаджена тополя. Без згоди сусіда ми нічого не зможемо вдіяти, відповів міський голова. Але виїхати на місце потрібно. Вона ж то і не на вулиці, ця тополя, все-таки всередині його городу, скажімо так. Да, вона вже, виходить, всередині мого городу. Ну так тим більше всередині вашого городу. Ви розумієте, це скандал. Опалення немає, а ЖЕК та тепломережа нічого не роблять. З такою скаргою прийшли жителі першого під'їзду будинку номер 50 по вулиці Горького. Ця історія розпочалася 4 роки назад. В квартирах 17 градусів, а коли приходять перевіряти, то заміряють температуру в приміщенні, а не на самих батареях. Та ще й термометр піднімають вгору, куди піднімається тепле повітря, заявляє Людмила Кряжевська. Вона прийшла до мера дізнатись, на що йдуть податки мешканців цього будинку. Він приїжджає і міряє у мене температуру в квартирі. Так у вас ще жити можна. У вас ще й жити можна, у вас 20 градусів. Так зміть, у мене може цілий день духовка горить і калорифер включен цілий день. А батарея-то холодна. Ти міряє температуру не отак, а піднімаєте аж увер до самого потока, де тепліше. Так же ж теж не так само нас мірили теж, дитина дома була, каже, ма приходила, мірила, сказала, так, у вас тепло. Кажу, а за що чого тепло? За те, що того, що включений кондиціонер. Індивідуальне опалення невигідне, запевнив Анатолій Федорчук. І порадив звертатися всім домом, а не одним під'їздом. 48% у нас сьогодні проплата за газ складає, а треба, щоб було мінімум 50%. От все, і вчора відключили бровари, Іртінь. Я дякую людям, які платять, але з іншої сторони ви правильно задаєте питання, за що ми платимо. Хоч на часі зараз проблеми опалювального сезону, але без земельних питань не обійшлось. Також обговорювали ціни на проїзд у міському транспорті та благоустрій міста. Олена Скринник, Сергій Кручинін, новини телеканал «Бориспіль». Наталія Олександровна.